корпус для того диспансеру, чи є якісь більш-менш окреслені плани з цього питання взагалі? Ну, проєкт є. Понятно, що треба буде коригувати, бо він десь років два тому зробився. Про це я постійно веду розмову з міністром охорони здоров'я. Цей наш проєкт підтримує. Будемо задавати питання 8 числа. Документи, все, що потрібно, бо вчора, позавчора у нас була колегія понеділок Міністерства охорони здоров'я. Міністр доповідав про ці спроможні мережі, що планується, і є погляд донорів, що все-таки є такі лікарні, які ми, що б ми не робили, ми будемо вкладати колосальний ресурс, але вони не будуть відповідати стандарту. Тобто планується будівництво ще лікарні. Де, що ми, а не знаємо. Ну, наприклад, я говорю з Світовим там банком, ви знаєте, що є всі проєкт на території обласної лікарні, де ми хочемо ще один побудувати блок великий. Ну, позиція така, що да, ми готові дати, але зараз, якщо ми подивимося по наших дорогах по доступності, то треба щось треба робити, саму інфраструктуру треба робити. Ну, тобто, знаєте, зараз треба постійно мати проєкт, мати бачення своє, як далі рухатися, що робити. Да, зараз Міністерство охорони здоров'я оголосило там такий конкурс, хто буде подавати, є, подають. Ну, наприклад, той же проводники приходили, да, були, вони беруть, планують взяти на реконструкцію біля кардіоваскулярного центру, там трьохетажна споруда, там хочуть лабораторію, електрофізіологічну лабораторію, займатися там. Сказати, що там місць немає, ні, там просто воно одне на одне не надходить. Да? Тобто там планується це все зробити, оснастити. Плюс планується повністю реконструкція цього терапевтичного корпусу власної лікарні.